годинниках час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Росія не підтримала поновлення режиму тиші на сході України. Таке заявила українська сторона в тристоронній контактній групі. Напередодні відбулося чергове засідання, на якому Леонід Кравчук запропонував поновити режим припинення вогню з 1 квітня. Представники місії ОБСЄ погодилися з такою ініціативою. Проте російська делегація не підтримала пропозиції. Наступне засідання має відбутися 14 квітня. Сполучені Штати стурбовані ескалацією на Донбасі. Про це заявив речник Пентагону Джон Кірбі. Він нагадав, що ескалація призвела до загибелі 4 українських військових 26 березня. Дії Росії у міністерстві називають дестабілізаційними. Знає Вашингтон і про скупчення російських військ і техніки біля кордону з Україною. Про це раніше у Верховній Раді доповів головнокомандувач Збройних сил України Руслан Хомчак. Про те, що Росія системно загострює ситуацію на лінії розмежування, йшлося і в розмові міністра закордонних справ України та держсекретаря США. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен поговорили телефоном. Під час розмови український дипломат приділив окрему увагу подіям на лінії зіткнення 26 березня, коли російські окупаційні війська вбили 4 українських воїнів. Ентоні Блінкен зауважив, що Вашингтон пильно стежить за діями Росії і запевнив США і надалі непохитно підтримують Україну. На фронті минулої доби вогневих порушень не було, проте російські найманці і далі перешкоджають роботі спеціальної моніторингової місії. Зокрема, біля села Весела Гора патрулі ОБСЄ оглядали території за допомогою безпілотника. Спостерігачі почули 20 пострілів у його напрямку, після чого втратили над ним контроль. Апарат повернути не вдалося. Окупанти так чинять систематично, щоб не допускати патруль до місць порушення тиші. Сучасне медичне обладнання отримав один із госпіталів у районі ООС. Його перевезли з Франції у рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Докладніше розкаже наш кореспондент Ігор Левинок. Майже 13 тисяч військовослужбовців на Східному фронті вже зробили щеплення від коронавірусу і вакцинація триває. Військові медики кажуть, третя хвиля пандемії не оминула й армійців. Якщо звертаються, наприклад, 30 чоловік сюди за день, то із них може бути 15-20 позитивних. Деякі дні ми можемо вакцинувати до 400 людей. 65-й військовий мобільний шпиталь у містечку Часів'яр на Донеччині. Від початку російської агресії на Донбасі заклад працює тут. Медперсонал приймав поранених з Донецького аеропорту, оборонців Дебальцевого та Світодарської дуги. На жаль, і нині роботи у лікарів вистачає. Днями рятували сапера, якого намагався вбити ворожий снайпер в районі Шумів. Пацієнт розцінювався як важкий, стабільний. В такому ж стані ми його перевели до нас в Оріт. Тут ми його стабілізували. Операційна святая святих. Тут оперували бійця. Головний хірург демонструє новинки. Спеціалізований операційний стіл, сучасний мобільний рентген-апарат. Устаткування, яке розширює можливості, а це точність діагнозу і головне – невідкладна операція. За допомогою цього апарату ми також верифікуємо місце знаходження. І куля може бути, і осколок, може бути уламок. До шпиталю обладнання потрапило як волонтерська допомога з Франції в рамках міжнародної ініціативи «Допомога Схід». Сучасне медичне обладнання, яке надасть допомогу нашим військовим лікарям оперативно та якісно проводити оперативні втручання як військовим, які беруть участь у проведенні операції об'єднаних сил, так і місцевим мешканцям, які живуть на території Донецької та Луганської області. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив понад 40 медичних закладів на Донбасі, а це устаткування на мільйони гривень. У квітні з Франції до України надійде новий вантаж із допомогою медичного призначення, у якому медичні меблі, медичне обладнання, сути, операційні столи, рентген-апарати, наркозно-дихальні апарати та інше обладнання. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». Прихований тротил, міни, гранати, набої та карти-схеми знайшли працівники СБУ у сховку у Слов'янську. Схованку облаштував бойовик, який перебуває у розшуку. Арсенал виявили під час обшуку його будинку. За даними слідства, зловмисники планували вчинення диверсій на території регіону.
На Львівщині внаслідок вибуху загинув 47-річний чоловік. Попередньо встановлено, що рвонула ручна граната РГД-5. Правоохоронці припускають, що чоловік скоїв самогубство. Усі обставини події та як боєприпас потрапив на обійстя, з'ясовують. Зачинені школи і дитячі садки та обмежена робота громадського транспорту. У Києві з 5 квітня посилюють карантин, попередньо до 16 квітня. Нині в регіонах, які вже на карантинному замку, тривають протести. В Ужгороді на вулиці вийшли власники закритих крамниць та ресторанів, вимагають пом'якшити обмеження. Мар'яна Мартин докладніше. Дозволити працювати вимагають підприємці Ужгорода під стінами обласної адміністрації. Нам теж треба жити, їсти. Може, хтось має якісь кошти, якісь, скажімо, запаси, так, але не всі. Не всі тут в області. Контрабандисти, судді, прокурори. Ми прості люди. На Закарпатті жорстокий локдаун в дії уже 3 тижні. Не їздить громадський транспорт, заклади харчування працюють на винос. У Наталії кафе в центрі Ужгорода. Каже, прибутки скоротилися настільки, що довелося попрощатися з персоналом. Тепер вона одна – і директорка, і офіціантка, і куховарка. Був персонал. Його потрібно було, на жаль, звільнити. Працюємо тільки на виніс. Убитки колосальні. У розпачі і власники магазинів розповідають, закупили товар, набрали кредитів. А як розраховуватимуться з боргами, не знають. Я навезла весняний одяг. У мене дитячий одяг. Навезла курточки. Зараз вже от потепліє, я не знаю, коли нас ще дозволять нам відкрити. Але я вклала ті кошти, і в мене ті кошти лягли мертвим грузом. Представники влади до мітингарів не вийшли. Та 5 представників до облради все ж пустили. Переговори вели за зачиненими дверима, без журналістів, мовляв, карантин. Є розпорядження голови ОДА, який чітко написав, що під час червоної зони не запускають журналістів. Однак згодом чиновники таки вийшли і до преси. Ми дійшли спільної згоди. Представники підприємців готують відповідні пропозиції до зміни до порядку карантинних обмежень, що стосується саме червоної зони. Є прохання, щоб продовжували працювати підприємці, які займаються продажем промислової групи товарів. Чергове засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій заплановане на 5 квітня. Тож до цього часу підприємцям точно доведеться зачекати. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Президент Франції Еммануель Макрон утретє оголосив загальнонаціональний локдаун. Обмеження по всій країні вводять із вечора суботи, триватимуть вони 4 тижні. Пересування між регіонами з несуттєвих причин заборонено, контакти з родичами небажані, а відходити від дому на прогулянку можна не далі, як на 10 кілометрів. Школи не працюватимуть, а студенти вишів можуть відвідувати заняття в аудиторіях раз на тиждень. Щеплених у Франції понад 8 мільйонів. Здебільшого це медпрацівники та люди, яким за 75. Випадки тромбозу в пацієнтів не пов'язані з вакциною AstraZeneca. У науковому комітеті Європейського агентства з лікарських засобів не змінили своєї думки. Фахівці залучили зовнішніх експертів, щоб розслідувати рідкісні випадки ускладнення кровообігу. Ризик 1 на 100 000 людей, молодших за 60 років. І поки що немає доказів, що тромбоз пов'язаний саме із препаратом. Невідомі і конкретні чинники, які можуть спричинити побічну реакцію. В американській столиці зацвіла сакура. Місцеві жителі збираються біля монументу Вашингтону, щоб помилуватися заквітченим вишневим садом. Його виростили тут ще на початку минулого століття. 3 000 саджанців місто подарувало Токіо на знак дружби між країнами. До пандемії в американській столиці влаштовували національний фестиваль цвітіння сакури. Цього року влада закликає людей стежити за квітуванням онлайн. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді й побачимось.